після стрімкого наступу нацистської Німеччини на територію Західної Європи під загрозою опинилися всі країни, які до недавнього часу намагалися умиротворити Гітлера. За 10 днів наступу Вермахту 20 травня 1940 року війська союзників опинилися в оточенні в районі міста Дюнкерк. 21 травня англійським силам вдалося вдало контратакувати німців в районі міста Арас, внаслідок чого 24 травня фюрер віддав так званий стоп-наказ, через що наступ призупинився. Ніхто не знає, чому саме це відбулося. Можливо, Гітлер побоявся, що панцерваффе будуть знищені внаслідок корабельного вогню британців. Або ж він хотів здійснити жест доброї волі, щоб англійці вийшли з війни. Становище союзників ще й погіршили капітуляція Бельгії 28 травня 1940 року і нерозумні дії французів. Зважаючи на все те вище згадане, було прийнято рішення про евакуацію підрозділів військ. Так розпочалася евакуація союзних військ, яка отримала назву «Операція Динамо». Приготування до евакуації розпочалися ще 20 травня. Тоді ж командувати операцією призначили віце-адмірала Бертмана Рамзея. 26 травня 1940 року було офіційно віддано наказ про евакуацію військ. Ніч з 28 на 29 травня британці провели блискавичний маневр, ставшись до місця евакуації вузької смужки узбережжя поблизу Дюнкерка. Інші два підрозділи, що прикривали місто Ліль, також намагалися дістатися до району евакуації, проте їх операція пройшла невдало, внаслідок чого війська змушені були скласти зброю. Всього операція тривала упродовж 9 днів. Загалом участь у ній взяли близько 860 суден із Франції та Великобританії. Переважно це були торгівельні та рибальські судна. Загалом було евакуйовано 338 226 військових, серед яких 215 тисяч британців та 123 тисячі французів та бельгійців. А тепер до чого це все ми? Відповідь дуже проста. Ви могли помітити, що ситуація в Дюнкерку та в Маріуполі майже подібні. Що тоді, що зараз нацистські, а тепер рашистські війська оточили угрупування військ противника на невеликому шматку узбережжя. Різниця хіба в тому, що німці дали можливість евакуювати гарнізон військ союзників, а рашисти і досі блокують територію Азовсталі, не даючи змогу евакуюватися навіть цивільним та не пропускаючи жодних гуманітарних вантажів. Ніхто достеменно не знає, чому Гітлер видав стоп-наказ та дозволив провести евакуацію, але тоді фактично була застосована процедура екстракції, та сама, про яку просили полк Азов та 36-та бригада морської піхоти. Нині ж про евакуацію, окрім України, також просила Туреччина, ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста та Ватикан. Проте нинішній фюрер абсолютно відкидає всі пропозиції про евакуацію, заявивши, що бомбитиме доти, доки вони не здадуться або не загинуть. Задля справедливості варто було б сказати, що нині з Азовсталі евакуйовано всіх цивільних.